Обороноздатність України, інвестиції та економічна співпраця. Ці питання на зустрічі в Києві обговорили з українським президентом американські конгресмени. Петро Порошенко повідомив про ситуацію на Донбасі, нагадав про постійні порушення режиму припинення вогню проросійськими бойовиками. У зв'язку з цим співрозмовники наголосили на необхідності збереження та навіть посилення санкцій проти Росії до повного виконання нею мінських домовленостей і відновлення територіальної цілісності України, включно з Кримом. Україна має вступити до НАТО услід за Чорногорією. І статися це може несподівано швидко як для України, так і для Альянсу. Про це заявив спікер Верховної Ради Андрій Парубій на урочистому засіданні парламенту, присвяченому 20-річчю Хартії про співпрацю між Україною і НАТО. Він зазначив, що до 2020 року Києву потрібно привести сектор безпеки до стандартів організації. Віце-прем'єр-міністр з питань євроінтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе нагадала, що Україна продовжує самотужки протистояти російській агресії. При цьому не вимагає введення підрозділів Альянсу, однак потребує оборонної летальної зброї, щоб скоротити втрати від конфлікту. Путін, щоб втримати так звану сферу впливу Росії, обрав тактику створення заморожених конфліктів та постійних погроз відкритої війни як нашим державам, так і європейським країнам. План Путіна полягав в тому, щоб, створивши із 8 областей на третині території України плацдарм, так звану Новоросію, у коротких термінах взяти під контроль усю нашу державу. Можна лише уявити, які були б наслідки для безпеки Європи, НАТО, всієї євроатлантичної спільноти, якби путінський план не провалився. Російська агресія проти України 3 роки тому відкрила нову главу міжнародних відносин. Ми чітко усвідомлюємо, що Україна зараз фактично форпост, який захищає нас від російської агресії. Україна зараз гарант безпеки в Європі. Захисту про продовження терміну Романові Сущенку розглянуть 13 липня, повідомив адвокат українського журналіста Марк Фейгін. 27 червня суд продовжив арест Сущенка ще на 3 місяці, до 30 вересня. У зв'язку з цим МЗС України висловили рішучий протест. Зажадали від Росії негайно звільнити українця і забезпечити йому повернення додому. Романа Сущенка утримують у Лефортово з осені минулого року. У вересні ФСБ затримала журналіста в Москві, назвавши співробітником української розвідки. Кримінальну справу порушили за статтею «Шпигунство». Українська сторона називає звинувачення проти Романа Сущенка безпідставними. Під час зустрічі з Володимиром Путіним Дональд Трамп акцентує увагу на російській агресії в Україні. Про це повідомляє CNN. За даними телеканалу, йтиметься про санкції США проти Росії через анексію українського Криму. Іншою ключовою темою стане Сирія. Що стосується втручання Кремля у вибори 2016 року, Трамп перебуває під екстремальним політичним тиском, щоб його обговорювати, передає CNN. Розмова Трампа і Путіна не відрізнятиметься від дискусії США з іншими країнами, зазначив радник з питань нацбезпеки Герберт Макмайстер. Нагадаю, президент США проведе зустріч з президентом Росії на саміті G20, який відбудеться 7-8 липня в Гамбурзі. Безпечний відпочинок. Водолази-рятувальники в Києві провели показові навчання на Дніпрі. Відпочивальникам нагадали правила поведінки на воді, розповіли і продемонстрували, як рятувати утопальника і надати йому першу медичну допомогу. За статистикою, від початку року в столиці потонуло 20 осіб, серед них дитина. Щоб відпочинок не затьмарила трагедія, необхідно дотримуватися елементарних правил поведінки, підкреслюють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій.
Не купатися в необладнаних. Не купатися в необладнаних місцях, не вживати спиртного перед купанням, дотримуватися запобіжних заходів, завжди бути обачними, коли ви входите в воду, звертати увагу на її температуру, а також на температуру довкілля, бо саме температурні перепади на поверхні і в воді можуть призвести до негативних наслідків.